влада в Україні просто збирає дуже відомі прізвища і, від, так би мовити, на уже відомих людях хоче наростити собі, наприклад, якусь там популярність, якщо не вийде, можливо, там щось скинути. Ви як вважаєте, і взагалі з цією ситуацією Саакашвілі, з його призначенням, ви прекрасно пам'ятаєте всю його історію в Україні, адже ви давно в українській політиці і в Грузії в тому числі. Ви як до цього ставитесь, будь ласка? Дивіться, я особисто маю дуже хороший контакт з паном Михайловим. Я його поважаю як президента, який відбувся в своїй країні в свій час. Він однозначно там дійсно здійснив дуже потужні перетворення. Причому не сам це команда, він забезпечив політичний вплив і довіру народу. Це в Грузії було в свій час. Що стосується його діяльності в Україні, ну, вона і не могла бути ефективною, тим більше вранці голови Одеської держадміністрації. Це взагалі, я вважаю, що це, ну, це виключно були якісь прояви поваги, розумієте? Але на сьогодні ця посада, вона, ну, ніякого взагалі впливу ні на що не має, бо це тільки площадка для інформаційного якогось там маневру. Він, як там вона, рада реформує, да? Він там голова виконкому, здається. Тому я з колегою Лозинським, я погоджуюсь, що є уряд і є монокоаліція, яка несе за нього формальна відповідальність. Але колега із «Слуги народу», він же вам каже, да, що не уряд приймає кадрові рішення, а і я йому вдячний за його щирість. Це чергове підтвердження того, що політики дійсно хочете бути щирими. Тобто він визнав, що всі кадрові рішення дійсно приймає президент України Зеленський. Відповідно, він особисто має нести відповідальність за всі ці кадрові рішення. Ну, ніяких тут і новин для мене немає, ситуація стандартна, тому пан Михайлов Саакашвілі зараз проявиться. Єдине, я думаю, «Слугам народу» буде трошки важкувато ідеологічно, хоча вони не заморачуються, бо пан Саакашвілі у нас яскравий лібертаріанець, а «Слуги народу» нещодавно визнали себе центристами. Розумієте? От коли ми побачимо сьогодні перші поради від пана Михайлова, я думаю, що цікава буде дискусія. Я вже відчуваю це. Я вже розумію, що буде далі. Ну, давайте, вам, країна, ви влада в країні, давайте, працюйте, показуйте результати.